всі ви знаєте, що практично з завтрашнього дня в мене вже практично працівники міліції починають роз'їжджатися по районам, починають нести службу, починаючи з 22 жовтня. І в процесі вже по мірі поступлення бюлетнів працівники міліції будуть виїжджати на виборчі дільниці для відповідного несення служби. Хочу доповісти, що на даний час у нас зареєстровано 47 подій, пов'язаних з виборчим процесом, які розміщені на інтернет-сайті МВС України, а також в геоінформаційній системі місцевих виборів 2015 року. На даний час по 29 матеріалах прийнято вже рішення, вони списані до справи. По 9 проводиться перевірка. В одному випадку складено протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це порушення правил благоустрою. І одні відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, це нанесення тілесних пошкоджень кандидату у депутати до Волинської обласної ради від політичної партії «Об'єднання "Самопоміч" Рожкову. На даний час проводяться всі заходи в рамках кримінального провадження, встановлюються всі обставини. Я думаю, справа дана буде доведена до логічного завершення, направлена до суду. Чи ходять міліціонери на публічні заходи кандидатів в депутати, щоб відстежувати можливий підкуп виборців? Ходять. Конкретно ходять. А чи проводяться додаткові якісь навчання стосовно закону? Я вже вам сказав, ми постійно, у нас навіть були зустрічі, практично проводили навчання, у нас відбувалися. Це проводиться з вищими керівниками чи вже? Безпосередньо з особовим складом, який буде задіюватися на вибори. І те, що я вам сказав, ми плануємо, ми отримали буквально вчора в Києві, отримали цей відеоматеріал, де практичні дії, я був там присутній, де конкретно відпрацьовували всі можливі варіанти правопорушень, які можуть скоюватися на дільниці. Вплоть до масових заворушень, тому подібне. При безпосередньому вже інструктажі перед виїздом на виборчі дільниці в кожному районі буде проведено практичні заняття з всіма працівниками, діючими, які заступають на службу, де все буде чітко їм в полочках розложено і розказано, і показано, як діяти, діємо в іншій ситуації. Передбачаємо спокійні вибори, але якщо будуть якісь певні моменти, ми до того готові.